Ласкаво прошу до мікон заліза. В мережі вже з'явилося декілька різноманітних оглядів материнської плати машиніст X99K9, яку ви зараз можете побачити ось тут. На жаль, жоден з цих оглядів не оглядає цю материнську плату належним чином. Я не знаю, можливо, вони отримали якусь материнську плату іншу, чи вона відрізняється від того, що отримав я, але я замовив собі дві материнські плати X99K9. Також я запитав своїх підписників, і вони мають всі ті самі проблеми, що я знайшов на цій материнській платі. Але про все по черзі. По-перше, необхідно зауважити, що материнська плата машиніст X99K9 має дуже схожі технічні характеристики з материнською платою машиніст X99Z, але все ж вони трохи відрізняються. Найбільша різниця між цими двома платами – це те, що машиніст X99K9 отримав M.2 слот з підтримкою Wi-Fi та Bluetooth карточок. Знаходиться цей слот під NVMe M.2 слотом, а саме ось тут. Спочатку встановлюється M.2 Wi-Fi карточка і зверху встановлюється SSD накопичувач. Все інше на цих двох материнських платах, окрім розташування декількох компонентів, майже не відрізняється. На материнській платі все ще маємо 4 слоти під оперативну пам'ять, і ці 4 слоти працюють в 4-канальній конфігурації. Додатково маємо 1 PCI Express X16, 1 PCI Express X1, 1 M.2 слот для NVMe накопичувач і 1 M.2 слот для SATA накопичувачів. Ось цей слот, який розташований разом з M.2 слотом для Wi-Fi карточок, це NVMe слот, і інший ось цей, це SATA слот. Тобто, якщо ви маєте SATA накопичувачі, вставляємо їх сюди, якщо ви маєте NVMe накопичувачі, вставляємо їх сюди. На материнській платі, звичайно, є SATA 3 порти, їх 6, USB 3 та USB 2 порти. Щодо детальної технічної конфігурації, то всі слайди можна буде знайти наприкінці цього відео, а зараз додатково зауважу, що на платі використовується лише 4-фазова система живлення, 3 фази використовуються для живлення процесора, 1 фаза використовується для живлення оперативної пам'яті. Як на мене, то це досить мало і досить слабенька система живлення. Щодо технічних характеристик, як я вже сказав, ви знайдете все наприкінці цього відео. По результату тестів. Почнемо з поганих новин. По-перше, на материнській платі машиніст X99K9 не працює смартфон. Так, я не знаю, яким чином та що китайці зробили з цією платою. На платі машиніст X99Z смартфон працює належним чином. На материнській платі машиніст X99K9 він не працює. Я перевірив дві свої материнські плати, які я отримав з Китаю. Також я розмовляв з кількома зі своїх підписників, і вони підтверджують цю проблему. Смартфон налаштування в BIOS є, налаштовувати їх можна, зберігати їх можна, але швидкість вахлера не підвищується та не понижується в залежності від температури процесора. Наступна проблема – це USB 3 порти. На жаль, на цій материнській платі вони працюють не належним чином. Якщо я намагаюся виконати Crystal Disk Mark Benchmark з використанням мого зовнішнього Samsung T5 накопичувача, система зависає і інколи навіть вмирає. Я перевірив цю проблему зі стоковим біосом, також з біосом від iEngineer. Це проблема саме того, як китайці під'єднали чіпсет до USB 3 портів. З цією самою проблемою пов'язано те, що PCI Express X1 слот не працює. Якщо я намагаюся використати свою PCI Express X1 NVIDIA GT 710 графічну карточку, вона працює лише з використанням базового драйверу. Якщо я намагаюся встановити NVIDIA драйвер для того, щоб використати адекватну роздільну здатність екрану, я отримую чорний екран і графічна карточка не працює. Якщо я встановлюю дві графічні карточки, одну в PCI Express X16 слот, іншу в PCI Express X1 слот, то NVIDIA драйвери бачать лише X16 карточку, X1 не бачать. Тоді як GPU-Z відображає обидві карточки. Для тих, хто сумнівається, я протестував цю саму карточку в PCI Express X16 та в PCI Express X1 слоту на материнській платі Huanchi X99TF, і вона працювала в обидвох варіантах. Також ця карточка працює в PCI Express X16 на цій платі, але якщо я вставляю її в PCI Express X1, вона не працює. Я звернувся до продавця машиніст X99K9, він підтвердив ці проблеми і повідомив мені, що можливо в майбутньому вони зроблять оновлений BIOS, який вирішить ці проблеми. З інших менш значних проблем можу повідомити те, що на материнській платі зі стоковим BIOSом немає можливості розгону процесора, немає можливості налаштовувати затримки оперативної пам'яті.
Але на цій материнській платі працює BIOS від iEngineer для материнської плати Machinist X99Z. Для використання цього BIOS я рекомендую використовувати зовнішній програматор, бо в мене було декілька разів після того, як я прошиваю цей BIOS з використанням AFOWIN, материнська плата перетворюється на цеглину. Також мені не вдалося змусити цей BIOS працювати з процесором i5-2678 третьої версії. Я не знаю, з чим це пов'язано, але якщо я використовую той самий BIOS з розблокованим турбобустом, воно працює. Також режим сну на материнській платі працює лише, якщо ви встановили систему в UEFI режимі. Якщо встановити систему в режимі Legacy, то режим сну не працює. Материнська плата йде в сон і не прокидається. Але якщо ви встановлюєте систему в UEFI режимі, то є вірогідність того, що UEFI налаштування будуть втрачені після того, як ви використаєте модифікований або турбо-анлокнутий BIOS. Тому, який саме BIOS та яку саму систему використовувати, вирішувати вам, я вам розповідаю про те, які проблеми я знайшов цією материнською платою. Щодо розгону процесорів, то я протестував свій Intel Core i7-5820K. Його можна розганяти на платі Machinist X99K9 з використанням BIOS від iEngineer. Якщо ви бажаєте використати цей BIOS, то його можна добути за допомоги моєї Mi899 програмки. Нічого зайвого робити не треба. Відкриваємо програму, обираємо BIOS, прошиваємо BIOS, і ви маєте можливості розгону вашого процесора з розблокованим множником. Максимальна швидкість оперативної пам'яті, що мені вдалося досягти на цій платі з цим процесором, це DDR4-2400, як і на всіх інших X99 китайських платах. На відміну від інших MATX та ATX материнських платах, які мають неправильне розташування PCI-Express ліній, з процесорами, які мають лише 28 PCI-Express ліній, таких як Core i7-5820K, Machinist X99K9 має розташування всіх PCI-Express ліній в правильному форматі. PCI-Express X16 та M.2 слот, обидва ці слоти працюють належним чином, навіть якщо я встановлюю процесор Core i7-5820K з обмеженою кількістю PCI-Express ліній. Звичайно, я також протестував Intel Xeon i5-2678 третьої версії, оскільки це один з найпопулярніших процесорів на цю платформу, принаймні зараз. Процесор працює належним чином, зі стоковим біосом він турбобуститься як необхідно. Додатково я протестував новий метод розблокування турбобусту з використанням програмки S3 Turbo Tool. Від старого методу цей метод відрізняється тим, що не втрачається режим сну, тобто якщо ви встановили Windows в режимі UEFI, з використанням цього методу Turbo Boost Unlock можна посилати комп'ютер до сну, і після того, як він прокидається, Turbo Boost все одно залишається. Додатково цей метод має також покращені показники споживання електроенергії. З використанням зовнішнього пристрою для перевірки споживання електроенергії я отримав наступні показники. Зі стоковим біосом в режимі очікування система споживає 50 Вт електроенергії, під стрес-тестом AIDA64 споживання складає десь 185 Вт електроенергії. При використанні старого методу Turbo Boost Unlock та андервольтингом або пониженням напруги на процесор в 70 мВ і на інтегрований контролер пам'яті на 50 мВ, маємо споживання електроенергії в режимі простою десь 75 Вт, що значно вище, ніж зі стоковим біосом. Під навантаженням система споживає десь 207 Вт. Незначно більше, але все ж більше. З використанням S3 Turbo Tool Turbo Boost Unlock маємо наступні показники. Під час очікування система споживає десь 56 Вт електроенергії, тобто лише на 6 Вт більше, ніж зі стоковим біосом. І під навантаженням система споживає десь 200 Вт електроенергії. Незважаючи на те, що різниця під навантаженням складає 20 Вт, мені здається, що це має сенс, оскільки процесор працює з підвищеною тактовою частотою і, відповідно, видає трохи кращу продуктивність. Для тих, кому цікаво, я також перевірив працездатність процесора Intel Xeon i5-2620 третьої та четвертої версії. Тобто на материнській платі Machinist X99K9 можна використовувати процесори Xeon i5 четвертої версії. Всі ці тестування я зробив з використанням BIOS від iEngineer, а також додатково протестував BIOS з сайту overclockers.ru, в якому один з користувачів розблокував налаштування затримок оперативної пам'яті.
Якщо у вас немає зовнішнього USB-програматора для того, щоб відновити стан роботи вашої материнської плати, якщо вона перетвориться на цеглину, тоді я рекомендую саме цей BIOS. Цей BIOS також можна знайти в програмці Mi 899. Там є варіанти з Turbo Boost Unlock'ом і є оригінальний варіант, який можна використовувати з процесорами, які не підтримують Turbo Boost Unlock. З плюсів машиніст X99K9 можу зауважити те, що M.2 слот для Wi-Fi карточок працює належним чином. Якщо ви встановлюєте M.2 карточку з Bluetooth, то працює і Wi-Fi, і Bluetooth. Жодних проблем з цим не було виявлено. Щодо системи живлення, то вона досить слабенька. Як я сказав на початку відео, машиніст X99K9 має лише 4-фазову систему живлення. 3 фази на процесор і 1 фазу на оперативну пам'ять. З використанням стрес-тесту AIDA64 і Turbo Boost розблокованого Xeon i5-2678 третьої версії, після півгодинного стрес-тесту система живлення нагрілася десь до 75-80 градусів по Цельсію. Тобто реальна температура елементів системи живлення під радіатором була десь в районі 100 градусів по Цельсію. Також я додатково заміряв температуру на зворотній стороні материнської плати, і незважаючи на те, що материнська плата має досить товстенький текст Delete, температура на зворотній стороні була 75 градусів по Цельсію. Для ігор це буде не проблема, але якщо ви будете постійно використовувати процесор для того, щоб рендерувати відео або розраховувати якісь важкі розрахунки, тоді машиніст X99K9 – це материнська плата не для вас. Перед тим, як винести вирок материнській платі машиніст X99K9, я хочу зауважити, що більше за все ці дві машиніст X99 плати я буду розігрувати на своєму каналі після того, як я наберу 10 тисяч підписників. Якщо вам це цікаво, то слідкуйте за каналом, і через деякий час я розповім, що треба зробити для того, щоб прийняти участь у розіграші і мати можливість отримати цю материнську плату, процесор і декілька планочок оперативної пам'яті абсолютно безкоштовно. Ну і зараз настав час винести фінальний вирок машиністу X99K9. На жаль, материнська плата зараз має чимало значних проблем. Саме перша і саме основна проблема – це те, що не працює смартфан. Таким чином, немає можливості налаштовувати швидкість обертів вахлярів в залежності від температури процесора. Інші значні проблеми – це непрацюючі USB 3 порти та непрацюючі PCI Express X1 слот. Як стверджує машиніст-продавець з AliExpress, можливо, в майбутньому вони зроблять оновлену версію BIOS і ці помилки будуть виправлені. Але наразі маємо, що маємо. З менших проблем можна сказати, що режим сну працює лише в UEFI режимі, і додатково материнська плата постійно втрачає налаштування UEFI, якщо використовувати модифікований BIOS. Цю проблему можна вирішити, якщо ви перевстановите Windows або відновите стан UEFI розділу за допомоги інсталера від Windows. Моя оцінка материнській плати машиніст X99K9 буде 6/10, але це лише через те, що материнська плата єдина з тих, що можна зараз придбати, використовує X99 чіпсет за свої гроші. На жаль, китайці втратили свої запаси чіпсетів X99 і C612, і останні версії від машиніст, від Huananchi та від Tinsha використовують дешевий десктопний B85 чіпсет. Мені здається, що після того, як решта машиніст X99Z та машиніст X99K9 материнських плат буде розпродано, ці чіпсети C612 та X99 будуть використовуватися лише для двопроцесорних материнських плат. Усі однопроцесорні плати будуть використовувати дешеві B85 або аналогічні чіпсети. Найближчим часом я також планую протестувати материнську плату Huananchi X99-8MF, але наразі в мене все, сподіваюсь, вам сподобалось. Дякую за перегляд, до побачення!